часи змінюються. Ти робиш те, що мусиш. Заради дітей. Роботодавці рідко беруть матерів, і на це є причини. Розкажіть мені. Заради грошей ти виживаєш. Може, час вже настав? Для чого? Для вас. Нашим чоловікам ще 2 роки сидіти. Вибач, Люба. Це ірландська банда. Входить до синдикату. Ми подбаємо про вас. А з вами все буде добре. У нас немає грошей. Цього не вистачить навіть за житло заплатити. В банді мене з самого початку не злюбили. 40 років ми платили за захист, а натомість дзузьки. Вони весь час нам казали, що ми займатимемось лише дітьми. Купка чоловіків, які забули, що таке сім'я. То нагадаємо їм. Ти красива, мамо. Краса ніщо, коли вона не слугує. Чому? Меті, звісно. А яка твоя мета? Наші люди будуть повсюди. Бачу, мізки у тебе є, і гроші на дачу. Та у нас є дещо, чого у тебе немає. У нас є бандюки. Ми не можемо працювати на цих домогосподарах. Ви не розумніші за мене. Я вас можу розтерти на чистий порох. Я не хочу, щоб ти це робила. Ти маєш навчити мене цього. Краще затямте. Тепер це наш район. Оплиш мій бізнес. Любчику, це вже мій бізнес. Вони підіймуть під себе все місто. Почнете війну, дороги назад не буде. Альфонсо Коретті хоче поговорити. Як поїдемо в Бруклін, нам глина. І що краще вдягнути? Щось із декольте? Знущаєшся? А що? О, чорт, знову збилася.